Привіт усім, хто дивиться нашу програму «Паці з FM TV». Сьогодні наш випуск буде стосуватися не лише музики, але й торкнеться соціально-політичної тематики. Україна – щит Європи. Під таким девізом волонтери на Майдані Незалежності збирали кошти на потреби військових у зоні АТО. Сама акція пройшла досить таки символічно. Волонтери встановили дерев'яний лицарський щит, в який можна забити мідний цвях. Цю акцію підтримали і українські артисти, і наша програма. Подробиці дивіться за мить. Забивши цвях, ви отримуєте ось такий пам'ятний жетон на стрічці. Цей пам'ятний жетон, ми маємо надію, що він залишиться таким гарним, правильним споменом, який ви зможете потім показувати своїм онукам і казати: «Я молодець, я щось робив для своєї країни, тоді коли їй було важко». Тому я щиро запрошую всіх починати. Украина щит Европы – это акция, задача которой – собирать деньги для украинской армии, которая сейчас воюет на востоке Украины, с Россией. Необходимо собирать деньги для того, чтобы покупать приборы обнаружения. Это тепловизионные приборы, ночные прицелы, потому что очень эффективно во время этой войны используется снайперская война. Вот. И другое интересное оборудование, которое необходимо сейчас для нашей армии. Як ви вважаєте, чому саме зараз саме волонтерські такі організації і люди збирають самостійно кошти і допомагають більше, ніж держава на сьогоднішній день? З чим це пов'язано? Это абсолютно нормально в нынешней ситуации, потому что за последние 23 года нашей незалежности, в принципе, институт управления армией, институт управления милицией, он был уничтожен полностью, и он был переформатирован на сохранение действующих режимов. А в нынешней ситуации вот старый такой лозунг «армия с народом», понимаете, он сейчас как никогда жив и как никогда нужен нашему обществу. Потому что армия не может без народа, и народ не может без армии. Наша задача подтвердить и закрепить то, что мы добились на Майдане. Мы свергли режим Януковича, и сейчас нам необходимо достаточно быстрая, эффективная и максимально бескровная и с минимальными разрушениями победа над Россией для того, чтобы продолжить реформирование Украины. Эту акцию организовала громадянский рух «Спільна справа», и одна из частей этой акции – это тоже проект «Маэстро», при помощи которого мы на протяжении уже 3 месяцев помогаем армии. Скільки днів продлиться ця акція? Сьогодні вона знаходиться на Майдані. Що буде далі? Акція достатньо длительна. Тобто перший етап акції – це до 24 августа включительно. І потім будемо продовжувати далі. Взагалі ідея продовжити і розпространити акцію на всю територію України по всім обласним центрам. І максимальна задача, я думаю, що у нас вийде, по європейським столицям. Потому что действительно сейчас Украина выполняет роль щита всей Европы. То, что творится в России, мы видим, это созданная матрица абсолютно виртуальная, да? И Путин с целью сохранения собственного режима, собственного влияния, милитаризировал сознание российских граждан, и с этим все-таки придется нам бороться. У нас є один чоловік, який чекає вже майже 20 хвилин. Я прошу його представитися до початку. Андрій Борсагов. Пане Андрій, місто Самбір, Львівська область. Місто Самбір, Львівська область. Отже, Україна переможе! Слава Україні! Героям слава! Вітаю на сьогоднішній благодійній акції, яка проходить у Києві, «Україна – щит Європи». Що для тебе означає сьогодні забити тобою цвях? Боже, це мій маленький посильний вклад, який я могла принести. Я взагалі думаю, що це не складно положити 100 гривень, якщо знати, що вони дійсно допоможуть. Це не єдине, що я роблю для наших ранених, для нашої армії, але просто це ще один якийсь шаг. Як ти вважаєш, от сьогодні в Україні дуже багато саме грошей приносять для армії саме люди, благочинні організації, але не держава. Чи правильно це?
Если выбора нет, ну, как бы, если есть выбор, то люди выбирают, мы выбираем, да, если выбора нет, то получается действовать так, как подсказывает совесть. Вот и все. Що для тебе, просто питання, але мені здається цікаве, означає сьогоднішній забитий цвяшок в щит України? Ти знаєш, після всього, що хлопці наші зараз переживають на сході, дуже складно щось говорити. Їм є більше чого нам розказати. Я жінка, я нічого зробити не можу. На передовій з мене толку дуже мало. Тому як ми можемо, так і підтримуємо українську армію. А я хочу подякувати всім, хто там зараз. Хлопці, thank you very much. Дякуємо вам за шанс народжувати дітей від найсміливіших мужчин в цьому світі. Я вас от зараз дуже багато говорять про те, що українських артистів не пускають в Росію, російських артистів не пускають в Україну. Взагалі, чи може творчість, так сказати, помирити дві держави зараз? Ну, во-первых, творчество не должно воевать, потому что язык музыки, он музыкальный, это первое. Во-вторых, ну, если брать глобально, на самом деле на России не сошелся клином свет, еще есть много других стран. Если закрыта туда дорога, не стоит лбом ломиться прямо сейчас. Можно подождать и показать свое творчество в других направлениях. Андрійко, хотів тебе запитати, взагалі, як ти вважаєш, на сьогоднішній день українці стали більш добре ставитися та відповідальніше до благочинності? Тому що раніше такої практики, такої великої практики в Україні не було. Благодійники завжди були в Україні, просто ну, справжні благодійники про це не розповідають. Але оскільки публічної діяльності благодійної було мало, цілі асоціації благодійників, до яких я теж вхожу, вирішили, що це треба пропагувати більш широко. Ну, знаєте, ми спочатку хотіли пропагувати, але життя нас заставило стати благодійниками всіх і кожного, і тому величезна кількість українців, небайдужих, незалежно від своїх статків, допомагають чим можуть. І евакуйованим дітям, і людям, і бійцям нашим, ну, і українській армії, і пораненим. Тобто хто що може, кого торкає за серце, яка історія, той втягується в неї і щось допомагає. Я знаю, як знайомі мої пенсіонери збирали гроші на продукти і передавали через волонтерів слов'янських. Mm-hmm. Ну, це люди, у яких ну, там, маленькі пенсії, в них немає ніяких особливих можливостей, але вони кажуть, що це страшно. Нам розповідали старші люди, як важко на війні, як тяжко виживати, і ми не можемо ігнорувати це. Артисти їздять з концертами. Це теж важливо, тому що це своєрідна така гуманітарна місія, яка об'єднує людей різних регіонів і різних поколінь, бо на концерти приходять люди з різними поглядами, а можливо, хтось із них щось почує таке, що западе йому в серце і змінить його ставлення до якихось подій, чи щось поміняє в свідомості, чи просто до серця це якось достукається. Чи часто ти зараз їздиш до Криму? Ми з тобою говорили в минулій програмі про це. Чи була ти зі своїми рідними зараз влітку? Чи все ж таки ти залишаєшся як в Україні, так і за кордоном? Ні, у мене дуже чітка позиція, її всі знають. Я не планувала посещати Крим в ближайшее время. Поэтому вот через пару недель мама приезжает в гости. Поэтому я сказала моим родственникам, все, кто хочет меня увидеть, те выходят с поезда, говорят сразу «Слава Украине!» И я рада их видеть. Добре, я знаю, що ти випускала принти на футболках, також ти збирала, можна сказати, кошти. Які ще в тебе зараз є проекти, над якими ти зараз працюєш, окрім того, що ти співаєш?
Кроме того, как я пою, ну, много разных, на самом деле, проектов. Вообще, я сейчас занимаюсь больше тем, что я пою. Я закончила дублировать только что новый мультфильм, где у меня будет, наконец, отрицательный персонаж. Я буду ведьмой, очень характерная роль, очень характерная песня. Песни у меня там музыкальная, видеоряд. Вот. Также готовлю к выпуску нового альбома. Я понимаю, что это не совсем актуально, но это то, что я запланировала. И все-таки, может быть, кому-то он как-то чем-то поможет, потому что надо иногда на что-то отвлекаться. Не буду делать никаких пышных презентаций, потому что считаю, что это неуместно. А да, еще послезавтра иду сдавать кровь для наших солдат. Добре. Зараз дуже йде така от війна між артистами України та Росії. Українських артистів не пускають в Росію, російських намагаються блокувати тут у нас в Україні. Як ти вважаєш, чи творчість зможе помирити два народи? Я думаю, що за гарною піснею, за смачним столом миряться всі народи. Я впевнена, що скоро це все пройде, і ми дійсно будемо просто цінувати один одного. Неважливо, хто ти за національністю, головне – залишатися людиною. Добре, от ти і телеведуча, і співачка. Події, які відбулися в нашій країні, чи змінили вони твою творчість, скажімо так? Що є пісня «Золоті ворота» та інші, де ти теж брала. Ти знаєш, я як була українкою з прізвищем Цибульська, так на її залишилась. Так що, дякувати Богу, нічого не змінилося. Ти ще гордіше носимо таке вбрання. Я збираюся буквально післязавтра за кордон і обіцяю вам, що где-то так зарісуюсь. Добре, чи є в тебе друзі або, можливо, рідні, які зараз знаходяться на території АТО? Якщо є, то як ти з ними підтримуєш зв'язок? Після всього, що з нами відбулося, чужих людей, напевно, що немає. Тому що ти більшість хлопців знаєш в обличчя, постійно їх показують в новинах. Переживаєш як за рідних, немає чужих людей в цій ситуації. Тому хвилюєшся, і я сподіваюся, що цей жах скоро завершиться, і ми всіх побачимо вдома живими. І шукає слово серце кожного. Цікаво було б дізнатися про благочинність, тому що раніше, знаєш, не було такої великої практики в нашій країні, але все змінюється, тенденція дійсно змінюється. Чи в добру сторону вона змінюється, на твою думку? Ти знаєш, дійсно пішла хвиля благочинності, причому великий відсоток є людей, які роблять це незрозуміло для кого. Коли ти задаєш пряме запитання, куди підуть ці гроші, кого ви підтримуєте, дехто не може відповісти чітко, ні по телефону, ні показати якісь документи. Коли це робиться ось так, відкрито, офіційно, коли є камери, коли приходять люди і можуть в цьому знайти підтвердження, я тільки підтримую. Хоча я думаю, можливо, ця ситуація переверне нашу свідомість, вона вже перевернула, і до благочинності будуть ставитися набагато щиріше і набагато відповідальніше. Що ж, друзі, це уся музична інформація на даний момент. Заходьте на наш сайт fmtv.com.ua, слідкуйте за нашими музичними новинами. Дивимося зараз патріотичний відеокліп і побачимося з вами зовсім скоро у нових випусках «Паті з FMTV». Бувайте! Боже, розкажи світлому народу про ласкавий промінь теплої весни. Боже, бережи край мій від негоди. Золоті ворота щастя розчинить.